Стоит ли бояться падения гривны? Пойдет ли власть на повышение цены на газ для населения? И какие прогнозы роста зарплат и пенсий в ближайшее время? Это программа «Грани». Я Светлана Прудникова. Здравствуйте. Мой гость сегодня Виктор Галасюк, народный депутат Украины, заместитель главы радикальной партии Олега Ляшко, председатель комитета Верховной Рады Украины по вопросам промышленной политики и предпринимательства. Здравствуйте, Виктор Валерьевич. Витаю Рады вас. Приветствовать вас на родной земле. Да. Ну и, кстати, вот часто ли вы бываете в Днепре? Как вам Днепр? Изменения, которые происходят, и видите ли вы их? Буваю рідше, ніж хочеться бувати на рідній землі. Безумовно, Дніпро міняється, безумовно, є динаміка, але я думаю, що є дуже великий нерозкритий потенціал, який стосується передусім розвитку промисловості, створення нових робочих місць і забезпечення того, щоб випускники і моєї рідної Дніпровської політехніки, колись я закінчував Національний гірничий університет, щоб вони не тікали за кордон в пошуках кращої долі, а знаходили собі високооплачувану роботу в Дніпрі. Я думаю, що якраз економічна програма нашої команди радикальної партії, промисловий пакет реформ дозволять це реалізувати. Тим більше, що вже перші потужні такі результати є. Ми зустрічаємося з виробниками, з промисловцями, підприємцями. Вони дякують за те, що ми з Олегом Ляшком провели в парламенті металургійний закон, який дозволив забезпечити в тому числі металургійні заводи Дніпра сировиною. Ми підняли втричі вивізне мито на металобрухт і продовжили дію цього закону, і тепер металобрухт не їде за кордон, а залишається на українських заводах для Дніпра, для Запоріжжя, для інших промислових міст. Це потрібно як повітря. І завдяки цьому, до речі, ми фактично втримуємо і стабільність гривні. Тому що якщо б цей закон не був прийнятий, то держава втратила б 1,5 мільярда доларів США в торгівельному балансі. А це, до речі, за розміром, як той сумнозвісний транш МВФ, про який багато розмов. І гривня би слабшала. На сьогодні ми бачимо стабільність, яка досягнута в першу чергу завдяки цьому промисловому металургійному закону. І це тільки перші кроки. Ну, будемо якраз таки сьогодні з вами говорити о том, удастся ли і далі здержувати гривню, учитывая нинішню економічну ситуацію, якраз таки учитывая то, що ви експерт в економічній сфері, звісно ж, інтересно ваше мнение в этой плоскости, потому что вот в целом, как понятие экономика страны, она, наверное, не очень интересна, да, жителям страны. Каждому интересно мой кошелек, моя семья и мои возможности. Но все мы прекрасно понимаем, что как раз-таки экономика, состояние экономики страны, она сейчас очень сильно отражается на постоянно растущей, на каждом украинце, да, и каждый украинец чувствует это через постоянно растущие цены, через обесценивание зарплат, которое происходит. Ну и, конечно же, все сейчас следят за курсом гривны, потому что понимают, когда она начинает падать, естественно, опять-таки цены начинают расти, зарплаты перестают представлять ту ценность, которую буквально вчера они могли, например, еще представлять. И как не обидно всем нам понимать, мы понимаем уже сегодня все, даже не нужно для этого быть экономистом, что сейчас стабильность гривны и стабильность в целом экономическая напрямую зависит от внешних траншей. И вот сейчас мы слышим о том, что очередной транш ждет Украина, НБУ, да, ну, собственно, для того, чтобы как раз-таки сдержать в том числе и курс гривны, чтобы не начались вот эти шатания, которые мы увидели в день принятия антикоррупционного закона и в день, кстати, отставки Данилюка. Вот как, кстати, он прощался с коллегами, уходил в Верховную Раду, давайте коротко посмотрим. Профильного министра Александра Данилюка сегодня уволили из-за его жалоб послам Большой Семерки на украинское правительство. 254 за. Рішення прийнято. Мені інкримінують те, що я виніс, як кажуть, сор із ізби. Я не приймаю правила кругової поруки. Я ламаю цю парадигму. Мені зараз дуже шкода, що міністр фінансів навіть не зрозумів причини мого подання до українського парламенту. Всі винні, тільки не він. Але, на превеликий жаль, це не так. Уходив Данилюк демонстративно. З Гройсманом попрощався жестом. Остальним улыбався і жав руки. О своїх планах на будущее умовчав.
Виктор Валерьевич, ваше мнение вот по поводу того, может ли отставка Данилюка повлиять действительно и на курс гривны, и на получение очередных внешних траншей, потому что ну, некоторые эксперты считают, что если не откажут нам в этом транше, ну как минимум отсрочка может случиться. Вот какая действительно роль либо этого человека, который, мы знаем, участвовал непосредственно в переговорах по поводу транши МВФ? Команда радикальної партії одноголосно голосувала за відставку міністра Данілюка. Чому? Тому що він наш світоглядний опонент. Він публічно виступав проти підвищення мінімальної заробітної платні, а це є принципова позиція команди радикальної партії. Ми домоглися двократного підняття мінімалки, ми бачимо позитивні ефекти для економіки. Кожен громадянин, який живе на мінімалку, мільйони громадян відчули реальну можливість хоч трошки більше купити необхідних якихось базових речей. Міністр Данілюк виступає, по суті, проти розвитку української промисловості і за вічну співпрацю з МВФ. У мене таке враження, що, знаєте, це він співробітник МВФ, який працював, верніше, в нашому уряді під прикриттям. Тобто його позиції по ключових промислових ініціативах, вони не на користь Україні. Що таке кредити МВФ? Це, знаєте, це тимчасовий таке рятівне коло, яким можна скористатися протягом кількох місяців. Але така ситуація, що, на жаль, нинішня влада, таке враження, що збирається на цьому рятівному колі плисти в дуже далеке плавання. Це нереально. Тому що кредити МВФ, знаєте, це як стакан горілки для п'яниці. Тобто це воно викликає ейфорію, воно викликає просто якесь зміну сприйняття, але жодним чином не змінює ситуацію на краще, а тільки навпаки. Насправді, наша команда радикальної партії пропонує реальну альтернативу і співпраці з МВФ, і ми пропонуємо, як повернути кредити, як це зробила, до речі, Туреччина при Ердогані, і не набирати нових. Для цього потрібно перекрити контрабанду на митниці – це мінімум 2 мільярди додаткових до українського бюджету. Це те, що, до речі, знаходилося в повноваженнях міністра фінансів Данілюка, він ними не скористався. Один лише металургійний закон, про який ми вже з вами говорили, це плюс 1,5 мільярди доларів США до торгівельного балансу. Це такий самий розмір, як у траншу МВФ. Закон про мораторій на експорт лісу-кругляка, який ми з Олегом Ляшком провели в парламенті, вже приніс 6 мільярдів гривень несировинного експорту інвестицій. Так це здорові кошти. Тобто це не борги, це не подачки, це не те, що потім треба віддавати з відсотками. Це інвестиції, це експорт, це прямий плюс для економіки. Я вже не кажу про такі стратегічні ініціативи, які особливо, до речі, важливі для Дніпра, індустріальні парки. Це механізм, через який ми зможемо вигравати конкуренцію у Туреччини, у Словаччини, у Польщі, у Білорусі, у наших сусідів, які нас сьогодні переграють. Вони будують нові заводи, а ми постачаємо по світу сировину. Так от, ті закони, які пропонує наша команда радикальної партії, вони дозволяють повністю відмовитись, по-перше, від набирання нових кредитів МВФ, а по-друге, повернути вже існуючі борги. Адже кредити МВФ, вони за визначенням не можуть йти на розвиток. Вони можуть йти лише на повернення старих боргів, на поповнення золотовалютних резервів, які сьогодні, слава Богу, в Україні є, і на затикання бюджетних дірок. Нічого цього не потрібно. Якщо говорити про перспективи найближчі стабільності гривні, то жодних підстав для її знецінення в короткостроковому періоді, якщо говорити там про півроку, да, немає. Тобто немає жодних причин для паніки, переживань. І відставка міністра, я думаю, що позитивно вплине взагалі на розвиток української економіки, а не негативно. Да? Тому що ми зможемо потужніше просувати промислові ініціативи, ставати більш економічно незалежними. Якщо говорити про довгострокову перспективу, да, 2-3 роки і так далі. На жаль, я вимушений констатувати, що якщо влада не міняє економічну політику, або якщо ми не міняємо цю владу, то гривня буде слабшати, варіантів інших немає. Тому що сьогодні країна живе в борг. Сьогодні торгівельний баланс негативний, мінус 7 мільярдів доларів. Що це значить? Це значить, ми з-за кордону купуємо на 7 мільярдів доларів більше, як країна, ніж продаємо туди. А що тут дивуватися, коли ця недолуга влада купує, наприклад, Київ купує польські вагони, замість того, щоб купувати дніпровські, одеські чи львівські. Да? Коли міністерство купує гвинтокрили французькі, майже на мільярд доларів США, якщо повні витрати порахувати, замість того, щоб купувати запорізькі Матарсіч, а це були б замовлення
замовлення і для дніпровських постачальників. Да? Коли купують комбайни білоруські, замість того, щоб купувати українські, які виробляються в різних містах України. Тобто, треба докорінно міняти економічну політику і міняти професію України. Фундаментальне вирішення проблеми з кредитами МВФ, з бідністю, з еміграцією, з корупцією, воно є тільки одне – це розвиток власної промисловості. Тому що, якщо ми з вами подивимося на нашу економіку по-крупному, да, що Україна продає за кордон? 66% того, що ми продаємо за кордон – це сировина. Сировина коштує дуже дешево. Це завжди це загальне правило. Що продає Європа, Європейський Союз в інші країни світу? 68% експорту Європи – це продукція промисловості. Тобто ми як країна спеціалізуємось на сировині, а Європа спеціалізується на готовій продукції. Більш того, дуже часто зроблені з української сировини заробітчанами-українцями. Тому нам треба покласти край оцій ганебній моделі економічній, яка сьогодні існує. Сьогодні Україна – потрійний донор. Ми, по-перше, донор сировини для інших успішних країн. По-друге, донор талановитих людей, які не знаходять собі роботи, перспективи вдома. І вони їдуть, це абсолютно зрозуміло, вони їдуть за кордон, туди ж, куди українська сировина. А третє, ми донор грошей. Тому що коли влада, недолуга влада, закуповує товари іноземного виробництва, коли в Україні є заводи, які виробляють ту саму продукцію, то це значить, що вони датують розвиток інших економік. Вони створюють там робочі місця, вони створюють там добробут. Підхід радикальної партії абсолютно протилежний. Ми пропонуємо новий економічний курс, який створить до 2 мільйонів робочих місць нових в Україні для українців, який залучить в країну понад 100 мільярдів доларів інвестицій, і який дозволить збільшити заробітну платню, доходи людей не на відсотки, а в рази. Це абсолютно реально. Це абсолютно реально зробити за 3-5 років. Країну буде не впізнати. І припиниться та масова еміграція, припиниться цей безлад і корупція, наведемо залізний порядок. Але для цього потрібна докорінна зміна економічної політики. На жаль, влада обирає легкий шлях. Влада йде на поводу Міжнародного валютного фонду. Звісно, їм простіше зберегти старі схеми контрабанду на митниці, да, корупцію, не розвивати взагалі власну промисловість, просто ходити з простягнутою рукою, кожного разу випрошувати той мільярд чи 2 мільярди доларів США, триматися за владу, давати пропаганду, що все добре. Але ви правильно сказали, що кожна людина по собі відчуває успіх чи провал економічних реформ. Тому що дуже прості показники. Чи зростає твоя заробітна платня і пенсія, да? Чи маєш ти взагалі то робоче місце, чи ти його, не дай Бог, не втратив, яке ти мав. І третє – це як ведуть себе ціни. Бо навіть коли зростають доходи людини, але ціни зростають швидше, це означає, що економічні реформи не успішні. Так от, якраз підхід радикальної партії в тому, щоб зростання доходів, заробітних плат і пенсій випереджало зростання цін. Це можна зробити лише за рахунок розвитку власної промисловості. І, безумовно, Дніпро в цьому сенсі може стати прикладом. Віктор Ильич, ну ви сказали, для того, щоб дійсно вийти на новий качественний рівень, нам нужно, ну вот вы говорите, да, 3-5 лет. А мы же понимаем, что с внешними кредиторами нам уже предстоит рассчитываться в этом году 3,5 миллиарда долларов, да, и следующий год, 2019-2020, по 6,5 миллиардов. Ну, то есть у нас нет времени для того, чтобы все это реализовать. То есть правильно, если начать вот ту политику, о которой вы говорите, подождать 5 лет, но я не думаю, что наши международные партнеры и международные кредиторы будут ждать вот эти 5 лет, пока мы действительно выйдем на новый уровень. И второй вопрос. Вы сказали, что мы продолжаем фактически продавать исключительно сырье. То есть вы хотите сказать, что с 2014 года наши предприятия абсолютно никак не переориентировались на европейский рынок. Но для этого ведь мы хотели ассоциацию с ЕС подписать, да, для того, чтобы открыть для себя европейский рынок. То есть теоретически уже 5-й год мы пытаемся начать работать по-европейски. И я думаю, что для любого предприятия, которое хотело бы это сделать, ну, я уверена, что такие предприятия есть, мы знаем, что они есть, да, но хотелось бы, чтобы их было гораздо больше, чем есть на сегодня, а не продолжалась вот эта система именно просто продажи сырья как такового за копейки, просто вывозить не то, что мы сделали и создали, а то, что дала нам природа. Спасибо ей большое, кстати, за то, что у нас действительно такая и плодородная земля, и благоприятные климатические
экономические условия, ну, пользоваться этим вот только так, наверное, это, ну, как-то очень просто даже некорректно, некрасиво. Дуже важливі питання. По-перше, безумовно, 5 років не хоче чекати не то, що наші міжнародні там партнери, українці, не хочуть чекати 5 років. Це абсолютно зрозуміло. Ну, тут є тільки один рецепт. Є короткострокові тактичні заходи, які треба робити прямо зараз. Я наголошую, це перекриття контрабанди на митниці. Це кілька мільярдів доларів США додаткових, яких можна отримувати вже починаючи з цього року. Тобто це мова не йде про те, щоб зараз запустити якісь реформи і сидіти чекати, поки вони спрацюють. Треба можна, кстати, встречний вопрос. Вот антикоррупционный суд поможет решить эти вопросы? Ну вот приняли закон, да, и нам говорят, через полгода он уже заработает. Ви знаєте, на жаль, це я думаю, що це така сама фікція, як і створення дуже багатьох інших інституцій. Тобто не можна вирішувати проблему на рівні симптомів. Корупція є симптомом беззаконня і бідності. Це функція від цих двох корінних проблем. Тому не вирішуючи їх, створювати десятки органів по боротьбі з корупцією, які з'їдають мільярди, а вже рахунок піде вже за 10 мільярдів гривень з нашої з вами кишень платників податків, на боротьбу з симптомами, це не має жодного сенсу. Тому що як можна подолати корупцію в країні, в якій середній рівень доходу після оподаткування менше 150 доларів США на місяць? При європейських цінах. Це просто фізично неможливо. Тому першочерговий пріоритет – це боротьба з бідністю. Тільки за рахунок розвитку власної промисловості я зараз до цього повернуся, до цих конкретних рецептів. Да? А друге – це наведення порядку. Тому що наша команда, ми з Олегом Ляшком, Радикальна партія, ми пропонуємо повне перезавантаження суддівського і прокурорського корпусу. Повну заміну всіх суддів і прокурорів в країні. Не те, що президент імітує судову реформу і поміняли там 5 чи 6% суддів, 95% залишився старих, і провели соціологічне дослідження, що менше 1% громадян в країні вважають цю судову реформу успішною. Так вона дійсно, вона провальна, тому що це імітація, тому що президенти, влада, вони намагаються обманути власне суспільство, інвесторів, але українці дуже розумні, інвестори дуже розумні, всі розуміють, що не можна латати, якісь заплатки ставити на стару систему. Наша команда пропонує повну заміну суддів, це 8 тисяч людей поміняти, причому новий принцип формування суддівського корпусу, їх вибори на регіональному рівні, так як в США це працює, окружні судді, окружні прокурори, щоб в Дніпрі люди обирали собі суддів і обирали прокурорів, і тоді вони будуть відповідати, з кого питати, і вони будуть будуть розуміти, що це їх відповідальність, це не хтось там призначив, там президент, якась там комісія, яка від нього залежна і так далі. Тому це принципово інший підхід. Ну, вони будуть ли опять эти же места точно так же покупать, как это происходит с другими должностями, тут, виборами і так далі. Ви знаєте, ну, тут вже, а тут вже люди мають запитати себе, якщо вони будуть продавати за 200-300 гривень свій голос, да, на виборах депутатів, на виборах президента, на виборах суддів, то тоді вони мають себе ну, питати. Люди сьогодні хочуть їсти, розумієте? Я розумію, але... К сожалению, не дають, не у всіх є така розумію, можливість. Саме тому, і саме тому ми виборюємо нову економічну політику, яка дозволяє підвищувати заробітну платню всупереч позиції Міністерства фінансів, всупереч позиції, скільки ми переконували цей уряд, бо зрозуміло, що Радикальна партія – це 20 депутатів. Самі ми не можемо своїми голосами це прийняти. Ми понад півтора року з Олегом Ляшком щоденно займалися тим, щоб підвищити мінімальну заробітну платню. В кінці кінців це зробили, і вони визнали, що це правильний крок. Ми поговоримо з вами о зарплаті подробніше. Возвращаємося вот к тим вопросам, які говорять все-таки предприятия, скільки вони будуть продавати ще сырье, вместо того, щоб дійсно переорієнтувати свої предприятия на то, щоб уровнево виступати на європейському ринку. Повертаючись до угоди про асоціацію, про вільну торгівлю. Це велика можливість для української економіки. Але лише за однієї умови. Якщо ми розвиваємо власну промисловість. Тому що якщо ми її не розвиваємо, то вільна торгівля призводить до того, що успішні країни-сусіди, де є промисловість, вони стають ще багатшими, ще потужнішими. Ми бачимо це на прикладі Польщі. Да? А Україна дедалі більше спеціалізується на експорті сировини і людей. Причина дуже проста, вона на поверхні, тому що кредити в нас не 2-3%, як в сусідніх країнах, да? А дай Бог, щоб під 15 в доларі чи під 25 гривні. Да? Тому що податки, наприклад, немає інвестиційних стимулів. Тобто в Польщі, в Туреччині працюють індустріальні парки. До речі, в Дніпрі, я сподіваюся, що буде не один індустріальний парк, і такі ініціативи сьогодні опрацьовуються. Там потужні податкові стимули. Заходиш, будуєш новий завод, ти отримуєш податкові знижки, тебе замовляють.
обманюють. Приходь сюди, в Україну, а не в Польщу, в Туреччину чи в Словаччину, будують це. Наприклад, в Ізраїлі безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Ти будуєш завод чи цех, з тебе не деруть ні хабарі, ні три шкури компанії-монополісти. Наша команда радикальної партії внесла в парламент законопроект про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Це стосується всіх без виключення: виробників, підприємців, аграріїв і так далі, і так далі. Тобто вже провели комітет, до речі, комітет, який очолює головний по цьому закону, ми його одноголосно підтримали, будемо його рухати в зал. Да? Закон «Купуй українські, плати українцям». Це стратегічно важливий для, і для Дніпра, і для регіону, і для всієї України закон, який надасть пріоритет продукції українського виробництва при державних закупівлях. І тоді стане вигідно будувати в Україні заводи. І тоді і українські інвестори не будуть кошти виводити за кордон. І закордонні інвестори, і іноземні, вони теж прийдуть і скажуть, ми хочемо брати участь в ваших державних закупівлях. Ми хочемо вам поставляти вертольоти, там, турбіни, вагони, да, якісь там інші апарати і так далі. А ми кажемо, тоді будуйте завод в Україні. Це закон «Купуй українське, плати українцям». В Сполучених Штатах Америки такий закон діє з 1933 року. Уявіть собі. Шалений супротив, який ми сьогодні відчуваємо від із закордону, із Міністерства того самого фінансової, економіки і так далі, але ми проведемо цей закон. І таким чином ми робимо вигіднішим будувати завод в Україні, користатися чудовими українськими ресурсами, думкою і робочими руками талановитих українських інженерів, і система починає поступово перебудовуватись. Тому мова не йде про те, щоб чекати не рік, не два, не три, не п'ять. Ми, незважаючи на те, що ми сьогодні опозиціями в меншості, ми вже провели такі закони, які 25 років перед нами ніхто не проводив. Заборона експорту лісу-кругляка на 10 років. Підняття втричі вивізного мита на металобрухт. Енергосервісні контракти, які дозволяють без жодної копійки державних вкладень утеплити 85 тисяч лікарень, шкіл, університетів, дитячих садочків. І ця програма вже масштабно працює. Наприкінці минулого року нашою з Олегом Ляшком поправкою ми провели норму, якою встановили розстрочку імпортного ПДВ на виробниче обладнання на 2 роки. Що це значить? Це значить, будь-яке підприємство чи підприємець, який створює нове виробництво в Україні або розширює існуюче, він отримує від держави дворічний, безвідсотковий, по суті, безкоштовний кредит в гривні. Коли таке було за попередні 25 років? Ніколи. І ми переконали навіть оцей уряд з оцим недолугим міністром, якого відправили у відставку, да, що це потрібно робити, і прийняли цей закон. Тобто ці речі є. Чи знизили, наприклад, єдиний соціальний внесок, це навантаження податкове на заробітну платню з 41% до 22%. Тобто такі сміливі ініціативи, які перед нами ніхто за 25 років не проводив. Порівняння з тим, що було, це революція. В порівнянні з тим, що ми плануємо зробити, що необхідно зробити, це 5-7%. Тому саме тому ми і розробили комплексний, системний антикризовий план розвитку економіки, який, по суті, прокладає для країни новий економічний курс. Тому, встановлюючи оці нові умови, ми, по суті, залучаємо з-за кордону із України інвесторів, які будують заводи, які стають конкурентнішими, які продають продукцію за кордон, приносять долари, євро, і нам не потрібні ті подачки, і кредити, і зашмарг Міжнародного валютного фонду. Тобто це цілеспрямована системна політика. Саме тому вона викликає такий супротив від наших опонентів, які хочуть, щоб країна далі була донором сировини, людей і грошей. Ну, несколько вопросов из того, что вы говорите. Вот первое, вы говорите, что проголосовали, да, за отставку Данилюка, и я так понимаю, что вы видите в этом позитив для страны, но сейчас вот назначена Оксана Макарова. Фактически она была заместителем Данилюка, и теперь она исполняющая обязанности. То есть еще один министр у нас, не который несет ответственность прямую за все, что происходит в его сфере, да, а опять очередной ИО. То есть как вы относитесь к этой приставке ИО, и что вы видите все-таки в перспективе, учитывая, что, если именно Оксана Макарова, заместитель Данилюка, возглавит министерство? Я знаю Оксану Маркарову як професіонала, я стикався з нею на нарадах, і мені здається, що для української промисловості, для української економіки її нова роль – це плюс. Да? Mm-hmm. Безумовно, знаєте, як довіряй, але перевіряй, тому ми будемо здійснювати жорсткий парламентський контроль для того, щоб діяльність Міністерства фінансів відбувалась в інтересах розвитку національної промисловості, національної економіки. Тобто, по суті,
суті, йде світоглядна боротьба, знаєте, між двома підходами. Один підхід – це той, який сьогодні сповідує влада. Це набирати нові кредити МВФ, не розвивати свою промисловість, не конфліктувати з міжнародними партнерами, які дуже часто вимагають, щоб ми навпаки свою промисловість кинули на призволяще, а інколи і взагалі її закривали. Тому що, наприклад, ви бачите, Європа вимагає відміни мораторію на експорт лісу-кругляка. Не просто вимагає, ставить ультиматуми, тисне і так далі. Але наша команда залізна стоїть в парламенті для того, щоб зберегти мораторій. Те саме стосується металургійного закону. Це саме стосується закону про експортно-кредитне агентство, який буде здешевлювати відсоткові ставки по кредитах для українських виробників, щоб вони не під 25 кредитувались, а під 5 завдяки підтримки цього експортно-кредитного агентства. Тобто йде шалений натиск і боротьба. Ми відстоюємо абсолютно новий економічний курс для країни, який пройшли, до речі, Польща, Туреччина, Словаччина і інші країни, які сьогодні стали успішними. Ставка на національного виробника, потужна розбудова національної інфраструктури, не знищувати, а будувати нові школи, лікарні, дитячі садочки, будувати дороги, міняти застарілу абсолютно систему теплоцентралі, які неефективні, вони, по суті, наші з вами кошти на повітря відправляють. Да? Тобто інфраструктура. І третій пріоритет – це інновації. Впровадження інновацій, починаючи від державного управління, заканчуючи всіми сферами життя. Тому що Україна ресурсами одна з найбагатших країн не тільки Європи, а взагалі в світі. Але ці ресурси дуже неефективно використовуються. От я на одному прикладі вам наведу. Да? Тонна лісу-кругляка, якщо просто зрубати дерево, коштує $80. Тонна паперу, яка зроблена з нього, да, от цього паперу, який ми в Фінляндії і в інших країнах 26 років імпортуємо, коштує вже $450. А тонна меблів, яка зроблена з українського лісу-кругляка, 3-4 тисячі доларів США. Тобто уявіть собі різницю – 80, 450 і 3 тисячі. Ні, ну, звісно, дуже хотілося б, щоб в Італії, наприклад, покупали українську мебель. Да? Ну, це зараз поки що звучить. Я вам скажу, що ні, абсолютно, це абсолютно реально. Ми прийняли закон про заборону експорту лісу-кругляка, і ми з Олегом Ляшком їздимо по деревообробних підприємствах. Експортують українські товари в Європу, в Ізраїль, в багато країн. Причому не тільки меблі, будинки дерев'яні експортують, іграшки експортують. Тобто Ікея заявила, що готова працювати в принципі, спрос є, тобто спрос є величезний. Більш того, я одну цифру для порівняння, який потенціал. Да? В Польщі і в Україні однакова площа лісів. При цьому поляки роблять товарної продукції з свого лісу, от меблів, папір, все-все-все. Да? 28 мільярдів доларів США, а ми, українці, знаєте, скільки робимо? 2,5. Уявіть собі, з того самого лісу, з тієї самої площі. І поляки, їм своєї деревини не вистачають, так вони тиснуть на Україну, щоб ми дозволили вивезення лісу-кругляка. Да ніколи ми це не дозволимо. Ніколи. Тому що будемо підтримувати власного виробника, тому що ми бачимо, що вже інвестори йдуть в цю галузь із-за кордону і з України. І це супермодель для розвитку успішної промисловості, успішної економіки. Беріть цей приклад, втілюйте в інших галузях. На жаль, знову таки, нам, як опозиції, приходиться на себе брати, по суті, функції тіньового уряду і робити за цей недолугий уряд те, що вони б мали робити. По кожній галузі створювати дорожню карту розвитку і запроваджувати її в життя. Це металургія, це машинобудування, це харчова промисловість. Галузь за галузі нам треба переходити від сировинного експорту до готової продукції. Сільське господарство, яким ми так пишаємось. Подивіться, за останні 7 років експорт зернових зріс втричі. Чи втричі стали багатші селяни, чи хтось з українців? Жодним чином. Віктор Валерійович, да, ну, потенціал у нас дійсно дуже великий, але, к сожалению, да, поки ми ще, мабуть, не навчилися або не хочемо їм користуватися, я все-таки хочу повернутися до курсу гривни, тому що ви достатньо впевнено заявили про те, що на ближайші півгода взагалі немає ніяких предпосилок. Тобто ви можете завірити, що навіть якщо нам не дадуть зараз кредит МВФ, кстати, крім кредиту МВФ, там ще Європейський банк мільярд обіцяє, да, тобто фактично около 3 мільярдів буквально от в грудні Україна ждет. То есть, если мы этих денег не получим, и мы понимаем, что пока еще программы, о которых вы говорите, они, ну, по факту не работают, либо работают очень медленно, ну, пока мы еще не можем заявлять о том, что если бы все работало хорошо, то, наверное, вообще бы никто не думал об этих кредитах. Или действительно нам эти кредиты не нужны, нам просто врут и говорят, что это крайне необходимо, и мы справляемся.
По-перше, значить, протягом наступних півроку, 8 місяців, да, немає жодних об'єктивних підстав для того, щоб з гривнею щось трапилось. Чому? Тому що, в нас є золотовалютні резерви, які дозволяють покрити ці ризики. Тобто, немає критичної залежності в короткостроковій перспективі від цих кредитів, про які ви говорите. Просто в наступному році вже вибори, ми розуміємо, що там вже ніхто нам не буде давати, там умови роботи видачі кредитів. Там, де йдуть вибори, вже ніхто не буде давати. Це буде залежати від того, що ми зробимо сьогодні. Тому що я ще раз наголошую, що ті закони, які ми провели протягом останніх кількох місяців, металургійний закон, який ми провели в парламенті, підвищення вивізного мита на металобрухт, плюс 1,5 мільярда доларів США до торгівельного балансу. Тому я просто хочу підкреслити, що ті ініціативи, які ми запроваджуємо, вони вже працюють. Плюс 1,5 мільярда – це факт. Плюс 6 мільярдів тільки за один рік від лісового закону – це факт. Тобто це не плани на 3 чи 5 років, це те, що відбувається сьогодні. Але ми пропонуємо, як ці ефекти системно збільшити. Тому що прийняття закону про індустріальні парки в другому читанні – це за рік мінімум 1 мільярд доларів інвестицій. Запуск експортно-кредитного агентства – це мінімум 1,5 мільярда доларів США додаткового несировинного експорту. Це те, створюючи сьогодні, приймаючи ці закони і створюючи індустріальні парки, яка сьогодні ми закладаємо потужний фундамент стабільності гривні на наступний рік. Тому питання в тому, що сьогодні уряд і влада мають зрозуміти, що сіяти треба сьогодні, щоб завтра отримати фінансову стабільність, а не сидіти чекати. Зрозуміло, якщо вони не будуть підтримувати ініціативи радикальної партії, будуть займатися популізмом, виманювати ті закордонні транші, а потім їм не дадуть транш, то зрозуміло, що наступного року гривня буде слабшати. Але знов-таки, ми ж не сидимо склавши руки, незважаючи на те, що ми в опозиції, ми проводимо в парламенті ці ініціативи. Я вам ще раз запевняю вас, не лише як політик, як економіст, що в Україні є всі ресурси, всі підстави, за умови прийняття отих промислових законів, які я кажу, а це питання дуже короткої перспективи, кількох місяців, тому що більшість цих законів вже прийнято в першому читанні. Індустріальні парки прийняті, «Купуй українське» в першому читанні прийняті, да? А експортно-кредитна вже цілком прийнята. Тому ніщо сьогодні уряду не заважає створити це експортно-кредитне агентство, провести ці недостаючі закони, і тоді ми наступний рік отримуємо повну фінансову стабільність без жодних кредитів Міжнародного валютного фонду. Крім того, є дуже серйозні можливості у Національного банку, незважаючи на ті зовнішні кредити, в тому числі Європейського інвестиційного банку, інших внутрішні ресурси спрямувати на розвиток економіки. Тому що є такі цінні папери, називаються депозитні сертифікати, через які Національний банк з банків вимив кілька десятків мільярдів гривень. Ці кошти, вони не продуктивні, вони взагалі не використовуються, вони просто лежать мертвим грузом. Наша команда пропонує, як зробити, щоб вони запрацювали на економіку. Зробити, як колись в США були військові облігації цільові, зробити в Україні облігації розвитку, запустити ті кошти, які в банках на рахунках не використовують, на фінансування будівництва доріг, оновлення інфраструктури, замовлення нових трамваїв, вагонів метро, вагонів Укрзалізниці, заміну теплотраси і так далі. Тобто парадокс в чому? Що в нас є виробництво, здатні виробляти високотехнологічну продукцію, в нас в країні є потреба в модернізації країни, бо сьогодні країна зношена. Потрібна політична воля. Більш того, є гроші, є ресурси. Що саме парадоксально, коли нам кажуть, що ресурсів немає, ми залежимо від того Міжнародного валютного фонду, залежимо тільки за однієї умови. Якщо при владі люди, які діють не згідно державного інтересу, а згідно просто своїх якихось забаганок і шукають легких шляхів і хочуть сподобатись. Я думаю, що треба робити державницькі речі. Модернізація країни, розвиток власної промисловості і ставка на інновації. Україна перетвориться з сировинної колонії на успішного виробника і дійсно європейську країну. Буду торопить вас, потому что буквально 5 минут, а было заявлено зрителям еще два важных вопроса. Первый из них – это мы знаем, что МВФ все-таки настаивает на том, чтобы Украина повышала цену на газ. Пойдет ли на это власть, как вы считаете, учитывая опять-таки, что впереди выборы? И второй момент, стоит ли вообще это делать, есть ли в этом необходимость? Может быть, это как и транши, есть другие альтернативные решения, чтобы не повышать цену на газ для населения? Знаете, это абсолютно хибна вимога, абсолютно хибний підхід підняття цін на газ. З кількох причин.
По-перше, тому що рівень заробітної платні і цін в країні мають один одному відповідати. В Україні вже майже все за європейськими цінами або навіть дорожче, в тому числі газ. А заробітна платня найнижча в Європі. Тому це соціально несправедливо, це руйнівно для економіки. А по-друге, подивіться, яка ціна на газ в Сполучених Штатах Америки. 103 долари США. 103 долари. Тобто вважайте, що це 2650 гривень. Ніяк не 7 тисяч, ніяк не 9, ніяк не 11. Тобто, і чому тоді Сполучені Штати Америки не вирівнюють внутрішню ціну на газ, там, чи з європейською, чи якоюсь світовою і так далі? Да? Чому вони ж тримають спеціально, цілеспрямовано низьку ціну на газ в країні, в тому числі для промисловості? Та тому, що таким чином вони дають фору національному виробнику. Вони створюють кращі умови в конкуренції за залучення інвестицій. Вони виграють таким чином. Так нам не треба бути такими дурними. Якщо є величезні видобуток природного газу державною компанією «Укргазовидобування», де собівартість складає менше, ніж 1600 гривень, то треба брати формулу чесну на газ. Собівартість, інвестиційна складова, прибуток, безумовно, не має бути збитковим газовидобуток. Але коли ми це все порахуємо, ми там отримаємо ну, менше 4 тисяч гривень. Ціна буде схожа з тією, яка є в США. Ніяк ні 7, ні 9, ні 11. Тому ця прив'язка штучна ціни на газ до імпортного паритету – це абсолютно дурня, так само, як будь-які інші такі прив'язки. Бо давайте тоді зробимо заробітну платню «Мюнхен плюс». Да? Тобто, ну ми ж розуміємо, що це на сьогоднішній день нереально. Так чому тоді газ реально, а заробітну платню нереально? Тому наша команда Радикальної партії категорично проти штучного, необґрунтованого, руйнівного підняття цін на газ, яке призведе до здорожчання комунальних тарифів населення, збільшення неплатежів, абсолютно катастрофи з субсидіями, які проблему не вирішують. Тому цього не можна робити. А от що треба робити, це те, що ми нашою з Олегом Ляшком поправкою провели норму, якою знизили податки на український газовидобуток. І сьогодні ми бачимо вже позитивна динаміка по цьому року. Цей закон вже працює. Ми його провели наприкінці минулого року. Майже в два рази знизили податкові ставки, якщо збільшують український газовидобуток. Тобто треба власний дешевий газ, якомога більше. Таку політику, як проводить Сполучені Штати Америки. Як каже мій вчитель, норвежський професор Ерік Райнерт, робіть те, що інші країни робили, щоб стати успішними, а не те, що вони вам сьогодні кажуть. Тобто треба дивитись на їх реальні справи і вчитись у них. А велосипед не слухати, вже забритьом, да? Вже все придумано. А не слухати їх поради, які насправді для нашої економіки є абсолютно невигідними. В світі всі конкурують за інвестиції, за таланти, за ринки, за сировину. Всі країни конкурують. Тому очікувати, що хтось за кордоном нам буде давати, знаєте, поради такі чесні, гарні, як нам стати успішними, вони про себе думають. Як їм стати успішними, ще міцнішими, ніж вони є. А ми маємо самі думати про себе. Віктор Валерійович, ну і буквально три минутки і дуже важливий вопрос. Прогнози повищення зарплати пенсій. Слышим ми об этом уже з початку года, о том, що, ну, говорили, що є на предпосилки, що нужно повышать, говорил і президент. И премьер говорил, что да, действительно, ну все вроде бы как понимают, что действительно с сегодняшними ценами это уже просто крайне необходимо повышать минимальные, как минимум, да, минимальные зарплаты и пенсии. Тем не менее, тот же Данилюк, который еще не успев уйти, это 4 июня, он говорил о том, что нет у нас оснований для того, чтобы повышать, нет у нас экономических возможностей, чтобы сейчас повышать зарплаты и пенсии. Вот буквально у вас ну, вот, до трех минут, очень коротко, но тем не менее позиція ваша. Наша позиція принципова і незмінна. Так само, як ми з Олегом Ляшком вибрали підняття мінімалки до 3200, ми зараз боремося, щоб підняти мінімалку до 5000 гривень. Ми вбачаємо для цього економічні резерви, ми надали абсолютно чіткі розрахунки і, на жаль, міністр або некомпетентний, або просто не хотів діяти на користь країні, тому він був відправлений у відставку. Тому необхідність підняття заробітної платні є, бо ціни європейські, заробітна платня пасе задніх у всій країні в порівнянні з Європою. Резерви для того, щоб це зробити, є. І саме головне, підняття мінімальної заробітної платні не призведе до якоїсь шаленої інфляції, про яку розповідають. Це все казки. Тому що ці люди, які отримують цю заробітну платню, що вони, поїдуть кудись на Багами, на Сейшели відпочивати? Та вони підуть собі їжу куплять, вони одяг куплять, вони ліки куплять своїм батькам, вони будуть навчати своїх дітей. Тому, а це все національна економіка. Тому ці кошти підуть в розвиток. І це знов-таки буде підтримка національної
національного виробника опосередковано. В людини більше коштів, вона купує товар, промисловість піднімається, і це починається модернізація і розвиток країни, а не навпаки. Тому що те, що сьогодні радить Міжнародний валютний фонд, треба брати і робити практично навпаки. Спасибо вам большое. В начале программы вы сказали, что хотелось бы вам чаще бывать в Днепре. Искренне вам этого желаю. Спасибо. Приезжайте чаще, заходите к нам в гости. Будем рады услышать вашу экспертную точку зрения. Дякую за запрошення и за ваш интерес до экономической политики. Виктор Голосюк, народный депутат Украины, заместитель главы радикальной партии Олега Ляшко, председатель комитета Верховной Рады Украины по вопросам промышленной политики и предпринимательства, был сегодня гостем «Грани». Что ж, следим за развитием экономической и политической ситуации в стране и верим в лучшее. Всего доброго.